Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи. Україна знищила жирну ціль в Чорному морі. Лукашенко стягує війська та Іскандери до кордону з Україною, боїться якихось ворожих дронів, а західні медіа оцінюють удар по Курську як удар по репутації Путіна. Це кажуть чиновники біля нього. Про це не тільки говоримо впродовж цієї години. Звати мене Ірина Узлова. Триває прямий ефір 24-го каналу. Ще найближчу годину проводимо разом. І за 20 хвилин з нами з'явиться Олег Лісний, політолог. Військово-морські сили України, дай Боже їм здоров'я, розчищають Чорне море від російського непотребу. Військово-морські сили ЗСУ завдали удару по газовій вишці в Чорному морі. Який продуктивний серпень. Просто розпал сезону, як не крути. У ніч проти суботи, 10 серпня, військово-морські сили ЗСУ завдали удару по одній із газових вишок в акваторії Чорного моря, де ворог розмістив технічне розвідувальне обладнання та тримав до 40 осіб особового складу. Про це повідомляють пабліки «Кримський вітер» та громадський активіст Сергій Стерненко. А в кіберборочно ще й дають координати цієї вишки. За словами Стерненка, газова платформа досі горить. Цієї ночі, пише він, вони завдали удар у наші військово-морські сили по одній з газових вишок у акваторії, де ворог розмістив технічне розвідувальне обладнання та тримав до 40 осіб особового складу. Тепер це підводні і одночасно підсмажені росіяни. Газова платформа досі горить, уточнює Стерненко. На озброєнні ВМС ЗСУ є морські дрони, нагадує він, дрони-близнюки Sea Baby із дальністю до 1000 кілометрів та бойовою частиною близько 900 кілограм. Тож, для росіян шансів вижити в не їхньому Чорному морі залишається дедалі менше. Я нагадаю, що 11 вересня 2023 року в Головному управлінні розвідки нам розповіли, що Україна повернула під контроль оті сумнозвісні вишки Бойка, бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів окупованого тимчасово Криму в Чорному морі. Після окупації півострова 2014 року країна-агресор відбуксирувала їх ближче до берегів Криму. Вишки Бойка Росія захопила під час анексії Криму. У 2022-му Україна завдала удари по кількох сконтрольованих Росією платформ. Наприкінці серпня 2023 року розвідка Британії повідомляла, що були бої між Росією та Україною за вишки Бойка в Чорному морі. Росія і тут програла. До чого готується Лукашенко? І вже не мапи малює, і не показує своїм жирним пальчиком, звідки готувався напад на Білорусь. То він звинувачує нас в тому, що ми атакуємо Білорусь дронами, то тепер погрожує черговими ударами у відповідь. І ба більше, стало відомо, що головнокомандувач Збройних сил Білорусі наказав стягнути на кордон з Україною війська, реактивні системи «Полонез» та комплекси «Іскандер». Ось так Лукашенко стягує війська до України. Цитую їхнього очільника, представника Збройних сил Білорусі. Ми оцінюємо дії України як провокацію щодо Білорусі. Очевидно, він має на увазі наступну інформацію. Нагадаю, про неї я вам частково вже повідомляла минулої години. Раніше самопроголошений президент Білорусі Лукашенко звинуватив нас з вами в порушенні повітряного простору його. Він стверджує, що нібито в Білорусі збивали українські дрони, сам ніч не спав і зі своїм шпіцом це, власне, і робив. Той песик такий його біленький. Виглядає краще, ніж Лукашенко. Він стверджує, що нібито вчора ввечері військово-повітряні сили і протиповітряна оборона Білорусі були переведені у підвищену бойову готовність. За словами Лукашенка, Білорусі нібито зафіксували близько десятка дронів. Він повідомив, що в 19.04 на висоті 1.5 кілометра силами протиповітряної оборони було знищено буцімто кілька цілей на території Білорусі. Вночі і зранку відбувається пошук того, що було знищено. Ми підозрюємо, що це ударні безпілотники, казав Лукашенко. Порушивши повітряний простір Білорусі, вони летіли з України. Це його версія. Самопроголошений президент заявив, що над Білорусі було знищено частину цілей, а решту було передано Російській Федерації. Як стверджує Лукашенко, дрони спочатку нібито летіли на Смоленськ, але потім змінили траєкторію польоту та попрямували в район Ярославля і буцімто були перехоплені вже російськими системами ППО. Про атаку на Курську-Ярославську область звітували сьогодні зранку в Міністерстві оборони Російської Федерації. Лукашенко пригрозив, щоб з відповіді будь-які провокації не залишаться. Не минуло і години, як стало відомо, що Білорусь стягує реактивні системи «Полонез», комплекси «Іскандер» на кордон з Україною та ще й війська. Ну, що в них там лишилось небагато, але тим не менше.
намагаються стягнути свої резерви та війська росіяни на Курщину, аби захистити її від вторгнення, але в них щось нічого не вдається. Український військовий кореспондент Богдан Мірошников, який відстежує ситуацію на російсько-українському фронті, а тепер і фронті Курському, говорить про те, що окупанти багато брешуть. Вони досі не знають, пише Мірошников, що з тим всім робити, це очевидно. І це ми тільки однією дією серйозно вибили з-під їх дуб стілець. А тепер уявіть, каже він, що буде при масштабуванні успіхів та за умови наших нових неочікуваних дій. А це буде, інтригує Мірошников, всьому свій час. На Курщині, каже, є і сьогодні вже немале просування. І поки жодна публічна мапа, зауважує він, насправді не відображає дійсності. З нашого боку зрозуміло, обсек, операційна безпека, тому ми нічого не говоримо, не підтверджуємо, нас там немає, зброю можна купити в будь-якому воєнторзі. З ворожого небажання визнавати масштаби власних провалів. Ніхто нікого нікуди не відкинув, а п'ятий день вторгнення на Курщину триває, нагадаю. Так, складно, бо прибуває все більше та більше ворожих резервів, зауважує Мірошников. Але ви самі бачили, як чудово їх розмотують наші сили і наша демократія. Ми зараз бачимо лише невелику частину того, що робиться, причому це лише перший етап. Далі буде, все буде Україна і прийде АТБ на місце п'ятерочки, каже Мірошников, підтверджуємо і ми. І так, дійсно, Росія намагається стягувати сили. Моніторинговий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» повідомляє, що до Курської області, окрім резервів, строковиків та якихось підрозділів, що ніколи не воювали, переміщуються або ж планується переміщуватися оперативний резерв з таких напрямків. Хоча одразу зауважу, що ця інформація потребує верифікації та перевірки. З Херсонського напрямку два батальйони десантників хочуть перегрупувати росіяни. Запорізький напрямок хочуть зняти 38-му та 64-ту окремо мотострілецькі бригади. Куп'янський напрямок. Кілька батальйонів мотострілецького полку знімають звідти. Все, наступ закінчився. На Харківщині теж великий прорив якось став маленьким. Помічено пересування окремих 1009-го мотострілецького полку, а також 79-го мотострілецького полку та 272-ї і 138-ї окремої стрілецького полку окремої мотострілецької бригади. Окрім того, з Білгорода, з Грайворонського району забирають близько роти однієї з окремих мотострілецьких бригад росіяни. Також забрали одну з мотострілецького полку, яка атакувала населений пункт Сотницький Козачок. Покровський, 810-та окрема бригада морської піхоти, а де 155-та, до речі, вся вже закінчилася російська. А ті прибули з Херсонського напрямку і кілька батальйонів штурмової піхоти теж забирають з Покровського. А нам то й треба. Знову росіяни не вийдуть на адмінні кордони Донецької та Луганської областей. Це очевидно. Їм би і так не вдалося. А тепер впевненості в тому і невпевненості їм додається ще більше. Також повідомляю, що з Луганську забирають кадирівців, якщо, звісно, там їх знайдуть. А вони ще кудись не втікли. На повернення втрачених територій Курської області Російській Федерації може знадобитися рік. Про це повідомляє нам видання The Washington Post. Підкреслюється, що якщо російські війська будуть наступати з тією швидкістю, що й на інших напрямках, їм, а так воно і є, їм знадобиться рік, щонайменше, щоб відбити втрачені території в Курській області, бо поки вони тільки відступають. Успішна операція на російській території після більш ніж 2 років боїв майже винятково на території України має і психологічну цінність для Києва, підіймаючи моральний дух українських військ та мирних мешканців, показуючи Путіна та його військових як немічних і неефективних. У статті The Washington Post повідомляється, що раптовий прорив ЗСУ – це найсерйозніший виклик для диктатора Путіна з часів повстання вагнерівців походу Пригожина. Успіхи Києва підіймають моральний дух українських військ і мирних жителів, але при цьому ще сильно б'ють по репутації російської влади і військових. Якщо російські війська будуть наступати з тією швидкістю, що й на інших напрямках, їм знадобиться рік, щоб відбити втрачені території в Курській області. Ба більше, як вказує видання, Збройні сили України зайняли вже понад 20 прикордонних російських сіл і частково щонайменше одне місто Суджа. Очевидно, мається на увазі. А тепер просуваються до Курської АЕС, менше 30 кілометрів залишилося, і то це дані на вчора. В статті наголошується, що українських бригад буде час окопуватися на укріплених позиціях, а ми вже чули, що друга лінія, яка наступає наша, вже фактично і окопується на території Курської області. Це потенційно дасть Києву потужний козир в разі майбутнього припинення вогню або мирних переговорів. Українські сили явно просунулися досить далеко в Курській області, але скільки територій вони контролюють або насправді мають намір контролювати, поки залишається невідомим, говорить старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Майкл Кофман. І це дійсно ще й удар по політичній системі Путіна, по його залишках
його якихось реноме. Це просто провал системи. Російські еліти налякані, перелякані і говорять про те, що це просто великий удар по репутації російської влади. Теж видання Washington Post, немало публікацій про це повідомляє, прорив українських військових частин до Курської області і їхнє просування завдало неабиякої шкоди системи ще й всередині. А це і є наша задача, як ми говорили з політтехнологом Тарасом Загороднім, зробити хаос, зробити роздрай між ними, підірвати довіру один до одного, до путінської вертикалі як такої, показати, що вона немічна і не працює. Значить, представники чиновницько-ділової еліти Росії ще нещодавно розмірковували про те, як Путін підібрати маленьку густонаселену країну НАТО, пам'ятаєте? І казали такі, ходили там, повідомляли теж джерела важних історій, не тільки, що вони готові воювати хоч десятиріччя, що вони вже звикли до війни, адаптувалися і економічно, і політично, і морально. Звикли? А тепер новий виток війни, ну точніше війна тепер на території Росії. Тож, тепер навколо кремлівське, навколо путінське оточення, цитую, каже наступне. Це The Washington Post, зокрема, сказав великий бізнесмен російський. Це дуже великий удар по репутації російської влади, військових і Путіна як такого. Тому що протягом 2.5 років російська територія, за винятком окупованих територій, завдавала і зазнавала мінімальних збитків. Збиток був тільки від дронів, каже цей бізнесмен, а зараз незрозуміло, скільки буде жертв. Є руйнування, і очевидно, що вони, тобто влада, військові, Путін, не в змозі швидко це зупинити. Це справді удар, оскільки зрозуміло, що керівництво отримало сигнал від розвідки, але заходи не було вжито, говорить близький до Кремля політолог, там є такий пропагандон Сережа Марков. Цитую, це провал усієї системи розвідки. А оскільки за це відповідає Путін, то зрозуміло, що це удар по Путіну. Для військових і керівництва країни вторгнення Збройних сил України стало шоком. Пам'ятаєте, напередодні я вам розповідала в нашій щоденній програмі новині 20 хвилин. Заходьте підписуйтесь на YouTube 24-го і подивіться, якщо ще раптом не бачили. Дуже дякую. І всім, до речі, принагідно дякую за ваші коментарі, теплі, добрі слова. Кому не відповідаю, перепрошую, готую далі для вас новини. Але завжди рада почитати і поспілкуватися з вами, наші шановні глядачі. Так от, повідомляли одразу 4 російські чиновники виданню The Moscow Times, що це просто ляпас для Путіна, що це стало шоком, що вже тоді тільки була друга доба, вони другу добу не можуть відкинути супротивника. Гляньте, а пішла доба вже п'ята, а віз і нині там, завойовницький на території Курської області. Плаче населення, просить евакуацію, зникають строковики, створено небезпеку російському регіону, населенню. Так не поводиться країна, впевнена у своїй перемозі. Це говорять російські урядовці. Вже ви бачите, ми проігриваємо і заканчуємося, як би сказав Пісков. От прямо, а Пісков, щоб нічого не казати, нагадаю, полишив Кремль, його там щонайменше 2 тижні не буде. Саме час відпусток, він молодець, знайшов коли, щоб часом і по нього ще не прийшли раніше часу, так би мовити. Тож бачимо, ляпас, удар і шок. Ось такий відбувається дисбаланс зараз і дезорієнтація військово-політичному командуванні Російської Федерації та верхівці. До речі, ми про це поговорили з Ігорем Ейдманом, соціологом та політологом з Німеччини, двоюрідним братом Німцова. Тож, будь ласка, заходьте, подивіться нашу розмову, інтерв'ю на Ютубі 24-го, щойно з'явилося. І про те, що в Кремлі реальний облом і паніка, і там не знають, що робити насправді, знає Ігор Ейдман. Тож, друзі, чекаємо разом із ним вас і кожного. Завжди приємно, що ви нас дивитеся. До речі, в Німеччині також нас з паном Ігорем дивляться, і наш телеканал передаємо туди вітання і подяку за те, що Німеччина не проти, щоб російські танки дійшли до Берліна. Я жартую, так думає Медведєв, а то німецькі танки вже майже біля Кремля. Тож спасибі глядачам і за підтримку. І принагідно передайте Шольцу, що я ще досі чекаю Тауруси. В принципі, було б непогано. Приголомшливий маневр, який застав кремлівські сили, зненацька. Світові ЗМІ про події в Курській області багато чого написали. Голос Америки допомагає нам розібратися. Український наступ на території Росії, що розпочався 6 серпня, пробирається все глибше та завдає значної шкоди московським військам, пише CNN. Видання посилається на зображення тих десятків сім, да, ми з вами підрахували, згорілих вантажівок разом з тілами 490 орієнтовно російських військових на узбіччі дороги в селі Октябрське. Це 8 кілометрів на схід від міста Рильськ. О, яка там паніка, вже який день триває істерика в російських зетвоєнкорів. Кілька інших вантажівок, як свідчить зображення, з російського боку не ушкоджені, але також місяць
тіла військовослужбовців. Ситуація в Курській області, нагадує CNN, спонукала Кремль оголосити надзвичайний стан федерального масштабу. Ну, а вже і КТО на території Брянської, Білгородської, Курської, поки що областей, поки що Росії. Невдачі або приниження на полі бою, пише CNN, спонукають Росію атакувати цивільні об'єкти в Україні. Очевидно, маючи на увазі супермаркет та нову пошту в Константинівці, двоє дітей, що найменше загинуло, повідомляє Офіс генерального прокурора. Загалом більше 10 людей загиблих, майже півсотні поранених. Росіяни вчора посеред білого дня по 11 просто взяли і вгатили керованою спеціальною ракетою по супермаркету і новій пошті в Константинівці, Донецька область. Офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження щодо порушень правил звичаї війни. Ведуться слідчі дії. Додаткову інформацію будемо повідомляти вам і наші співчуття всім сім'ям та знайомим і родичам загиблих. За інформацією CNN, видання, офіційні особи США та України сподіваються, що така атака відверне російські сили від атак на інші частини Східного фронту, а також завдасть шкоди і деморалізує російські сили. А ще ми бачимо, що є і психологічно-емоційна тут компонента, звісно, але ще й економічна, як то газовимірювальна станція в Сужі, Курська АЕС, Загородній Тарас, політехнолог, нагадує, що Воронезька там АЕС неподалік. Нам не треба їх прямо брати, а не нам треба їх відключити, відрізати від Росії, щоб таким чином також, ну і блекаут там теж не завадить. Да? І взагалі постачання і поставки, забезпечення логістики російським військам, все це теж обрубає. Ще одна є мета нашого заходу, і не одна, до Курська, про це повідомляє видання Білд. Вони посилаються, зокрема, на вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського, в якому той висловив подяку солдатам за те, що вони захопили в полон російських військовослужбовців. І Білд каже, що так Україна має намір поповнити обмінний фонд для повернення додому українських військовополонених із російського полону. І при цьому журналісти наголошують, нагадують, що так, Україна офіційно не підтверджувала своєї участі в операції на території Росії, зокрема в Курській області. Лабораторний експеримент, як каже Подоляк, там триває. Ну що ж, експерименти вони такі, а хто їх організовує, то ще треба подивитися. Американські офіційні особи не вважають, що Україна має намір довго отримати території Росії, але бачимо, що просування там є, і поки вони не зупиняються. Операцію в Курській області Росії агенція Associated Press називає раптовим нападом української армії на Росію та приголомшливим маневром, який застав кремлівські сили зненацька. Стратегічна мета найбільшого транскордонного вторгнення України за майже 900 днів війни, 899 сьогодні, залишається достеменно незрозумілою, але вона протидіє невпинним зусиллям Росії в останні місяці пробити українську оборону в окремих точках уздовж лінії фронту на сході України, пише Associated Press. Ангеліка Еванс, аналітикиня Вашингтонського інституту вивчення війни, який щодня відстежує ситуацію в російсько-українській війні, в коментарі журналісту «Голосу Америки» Андрію Борису розповіла, що аналітики ЄСВІ спостерігають та перевіряють низку повідомлень про те, що українці атакують по двох напрямках, фактично на Курщині, в бік населених пунктів Суджа і Коренева. Ми спостерігали кадри, як українці діють на українській бронетехніці за 10 кілометрів від кордону в сторону Коренева, каже представниця ЄСВІ. Російські військові блогери, нагадує вона, намагаються дискредитувати рейд, припускали, що це була просто якась інформаційна операція, вони зараз так пишуть, та тимчасові рейди на населені пункти. Але це вже давно не рейд, як повідомляють нам і західні медіа, додають в ЄСВІ. Ми бачили, як російські посадовці високого рівня, як сам Путін, проводили зустрічі з цього приводу і не одну, намагаючись показати, що вони буцімто працюють над цим питанням, щоб просто приборкати страх російського народу, а він є, додає Еванс. Аналітикиня каже, що за непідтвердженою інформацією до Курська рухаються російські резерви, а також фронтові сили, прикордонники, ресурси ФСБ і ветерани групи «Вагнер» та чеченські сили. Ми бачили, як російська влада багато говорила протягом останнього року, особливо після збройного повстання Пригожина, про спроби зміцнити російський кордон. Це ставить під сумнів те, як реалізувалися ці заходи та наскільки вони насправді намагалися це зробити. А тепер бачимо, що інші заходи, мероприятия реалізовуються на території Курської області. Перекидають резерви, бо вже не можуть знайти десятки строковиків росіяни, яких вони кинули, в принципі, да, кремлівська влада, Міноборони Білоусова. Перші години, буцімто, вони там самі опинилися захищати Курщину, з того нічого не вийшло. Десятки строковиків зникли, нема, де? В Курській області після вторгнення Збройних сил України. Під час вторгнення Збройних сил України на прикордонних територіях Курської області перебувало щонайменше кілька десятків солдатів-строковиків, пише верстка. Ну, очевидно, що чотири десятки з них щонайменше полон здалися. Видання поговорило із родичами семи таких військових
військовослужбовців та з'ясувало, що багато призовників перестали виходити на зв'язок і зникли після початку спеціальної операції на території Курщини. Син Світлани, який проходив строкову службу в Сучі, написав їй увечері 6 серпня, що вирушає на підкріплення. Бачите, кинули голих, босих, ненавчених. Останні залишилися, решта вже на підкріплення пішла. Були поранені, переказує Світлана з міста отриманого повідомлення від синішки. За її словами, більше син на зв'язок не виходив. Аналогічна схожа історія сталася із племінником Євгенії з Новоалтайська, покликаним на термінову на строкову службу восени 2023 року. Та розповіла, що в останній родич виходив на зв'язочок 7 серпня. До цього він встиг повідомити, що живий і не захоплений, але багато строковиків потрапили в полон, хтось був убитий, казав він. На позиції, де був племінник Євгеній, було ще щонайменше 30 призовників. За його словами, ті, хто вцілів, чекали на евакуацію. Дарма. Нині там ніде небезпечно, каже він. Цивільних досі вивозять звичайні добрі люди, хтось самотужки добирається, я вам покажу. Зула неодноразово впродовж тижня. Хтось по полю, хтось по кропиві, хтось по болоту, лізе, суне, все сам. Ганьба, каже цей строковик, а про строковиків взагалі ніхто і не згадав, відзначає вже ось ця тітка Євгенія. Брат Ділюзи з Баркоштостану, який перебував на позиції в Суджанському районі разом із 25-30 іншими строковиками, розповів, що їх мали вивезти буцімто у спокійніше місце 6 серпня, проте вона досі не знає, чи це сталося, оскільки після того дзвінка той теж перестав виходити на зв'язок. Син Юлії із Сиктивкара. Гляньте, а де з Москви, з Петербурга? Де? Нема. Був призваний з Сиктивкара. Він у грудні 2023 року до Сужанського району потрапив в квітні 24-го. Востаннє на зв'язок виходив о 22.00 5 серпня. Матері інших строковиків розповіли, що коли Збройні сили України зайшли в Курську область, їхні сини тримали оборону, і багато хто потрапив в полон. Вони самі здавались пачками в прямому сенсі, бо зрозуміли, що в нашому полоні і безпечніше, ще й поїсти можна. Юлія не знає, чи була серед них її дитина. Коли захопили Гуєво, хлопчики з оточення писали матерям, просили допомоги, але ми до Москви на гарячу лінію оборони, вгадайте, що? Дзвонитися не можуть. Військкомати відповідають їм, що ви за дурниці кажете, їх там нет. А гляньте, улюблена фраза. В них просто забрали телефони. А і можете перш все пояснити найдурнішим в історії воєн законопроєктом Держдуми Російської Федерації, який забороняє користування мобільними на лінії бою і не тільки. Загалом, каже, за дурників нас тримають, кажуть матері, тітки, родички строковиків. О, пора на новий бунт дружин мобілізованих, як то було, хіба що вони зможуть, звісно, постукати в половники на кухнях, але тим не менше, можна сходити до Білоусова. Він просто не відповідає на телефон, бо в нього зайнято. Він дзвонить до Ллойда Остіна в Пентагон і каже: «Спасіть і помогіть, укранацисти атакують». В шпиталі Курська інформацію також не дають, кажуть, що поранених дуже багато, втім, розповідають ось ці родичі строковиків. 6 серпня син Данило написав Ксенії, що українська армія почала обстрілювати їхню позицію. В результаті його евакуювали. Пізніше Данило розповів, що всі строковики, яких вивезли разом із ним, залишилися живими, а ті, хто перебував ближче до кордону, загинули або були взяті в полон. Мати Олексія, Ольга, повідомила, що її син служив у військовій частині в Брянській області, проте цього літа його перевели на кордон до області Курською 6 серпня. Він зателефонував із чужого телефону, а потім зв'язок із ним повністю зник. Де він перебуває зараз, невідомо. Волонтер Яна, яка готувала обіди для солдатів на кордоні, розповіла виданню, що в Суджинському районі розміщували щонайменше 15 російських позицій, майже скрізь були строковики. Так, а кадирівці кажуть, все ми. Наразі 52 родички зниклих солдатів-строковиків об'єдналися в спробах знайти інформацію про своїх близьких та достукатися до Білоусова. Позвані мені, позвані. Тим часом, нагадаю, що хочуть перекидати строковиків із інших областей в область Курську росіяни, зокрема з Іркутської області. За даними видання «Люди Байкалу», призовникам оголосили, що після тримісячного курсу молодого бійця, чи то триденного, їх відправлять на кордон. Командири запевняють, що там новоспечені солдати нібито лише копатимуть окопи. Так, аби їх ніде не закопали. Ну, бачимо, що ось так зникають кудись російські строковики, нема кому обороняти Курську область. Саме оточення Путіна каже, це удар, великий удар по російському диктатору. А наскільки великий і до чого цей удар може призвести, ми зараз будемо питати в гостя нашого ефіру. Я вам обіцяла, анонсувала, і ось він з'являється разом із нами, Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, безмежно вітаю вас, рада бачити, у нас такі добрі новини. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава. Наскільки удар по Путіну, як кажуть вже й виданню «Вашингтон-Пост», зокрема, чиновники, просто які біля нього перебувають, великі бізнесмени, може розколоти зараз фактично сам Кремль і ось ті сумнозвісні вежі, які зараз, здається, мають не просто хитатися, а оборонятися кожен сам за себе? Ну, тут же головне, ми з вами знаємо прекрасно, що є реальність, а є реальність, яку створюють російські медіа. І тут дуже важливим компонентом є те, наскільки вони зможуть пригасити реальні дії в решті Російської Федерації. Тому що, дивіться, насправді, що відбувається, ви розповіли. Є конкретні там декілька десятків, співсотні матерів, які шукають своїх діточок, кровіночок, яких народжували, мабуть, не для війни. Але ж, якщо послухати доповіді Герасимова і реляції Путіна, то, по-перше, це ніяке не вторгнення, це провокація, яка вже разів три чи чотири закінчувалась. Герасимов сказав, що це все скоро закінчиться, знов закінчиться. Потім Вілоусов позвонив, ось на той трубку не взяв. Ну, коротше, але ж ми бачимо, що поки що авторитет Путіна спирається на медійну машину, а медійна машина зараз намагається максимально приглушити цікавість до цієї події і взагалі цю подію зробити такою, якої немає. І це великий привіт тим, хто живе на Курщині, які кричать істерическим голосом, що Володимир Володимирович, помоги. А Володимир Володимирович вас уже не чує, тому що немає там нічого. Там все нормально. Там уборочна пара, там все, що завгодно. Нема там війни, нема там українських військових. І це поки що працює. Тому в дальній перспективі воно, звісно, вдарить. Тому що зараз, ну, скажімо так, зелені чоловічки поставили на розтяжку старенького царя, тому що йому треба зараз ухвалювати рішення або чітко почати перекидати туди війська і максимально швидко відкинути цих зелених чоловічків, які в магазинах накупили танків і шах подоставали зброю. Ну, наш так, Путін же ж так казав, і воно ж на російській території так само працює. Воєнторги продають танки і там самоходки, натовське озброєння і так далі. Це все ж магазини. Це ж ну, Путін сам сказав, тому ми ж йому маємо вірити в лапках. Да? І отут це ж розтяжка. Або відкидати туди війська і отримувати неуспіх на тих територіях, де вони наступали на Україну, чи зробити вигляд немає, і що цього всього немає, і втрачати далі території. І зараз я так думаю, що по тому, як себе веде Путін і його генералітет, рішення десь вітає між дубашнями. Ага. І його ще немає насправді. Пане Олеже, так а хто може, хто спроможний його ухвалити, чи, наприклад, підказати Путіну, чи той буде самовільно його ухвалювати? І наскільки воно може бути релевантне, тому що відбувається на Курщині, враховуючи, що Путіну могли і не сказати, знаючи Герасимов і розвідка, про те, що такі міроприяття на Курщині плануються? Ну, не намагається це робити, і я, мабуть, би до цієї версії був схильний, але ж такою сірою моль я давно не бачив на засіданні Радбезу Російської Федерації. Це ж був не той матч, який розповідав ще два роки тому. Да, він тут якось так йому грустно було, каже, там провокація. А всі очікували в Вашингтоні скрізь, що після таких якихось дій, які називаються ескалація, так? Да? От він зразу схватиться за оцю свою ядерну валку і буде як мінімум її чухати, або може і всіх лякати. Ні, він схопився за папірець і там щось читав, і всім було так грустно. Тому він знає, що відбувається. Тим більше, що я, знаєте, я дуже от люблю росіян символічність. Вони ж до символів дуже гарно, знаєте, там постійно їх вип'ячують. Там вони там 70 тисяч років тому щось знаходять, там 70 років, вони скрізь бачать там себя і імперію. А тут же ж дивіться, Путіну повинно бути дуже зараз неприлегке, тому що знову Курськ. Знову Курськ, і Курськ той утонув, а цей тоне. І в нього повинні оці от, і знову жінки в чорном ридають. Все ж, як я от згадую, як було, і він же ж дуже довго ховався від цієї новини.
Поки він вийшов до людей, це було дуже довго. Тому і ще з одного боку, серпень для Російської імперії завжди був невдалим. Він якийсь такий, знаєте, постійно якісь факапи. Да? Я думаю, що Путін, як великий історик, він прекрасно знає це, тому він такий невеселий, і тому він не може ухвалити рішення. По Курську під водному човну, да? Так. Не ухвалювалось довго рішення, поки всі не подохли, вибачте за вираз. Да? Так, то я сподіваюся, так, що так само вони будуть по Курщині. Поки, скажімо так, вона не утоне, він буде думати, що воно розсосеться. Ну, подивимося. Оці ж зелені чоловічки, вони, знаєте, не з чим прикольні, тому що вони не зелені, вони зелені. Так. Це велика різниця. І вони не зупиняються. Тому я думаю, що зараз саме оця паралель, вона, як на мене, видається найреалістичнішою. Тому що цей човен тоне, маю на увазі регіон, а Путін думає, що все як-то розсосеться. Уже в нього один прецедент був, який я називав. Я дуже сподіваюся, що цей прецедент стане вже, знаєте, в другий раз, це вже майже тенденція. Да, однозначно, це вже просто такі етапність виконання і систематичні, скажімо так, процесу. Пане Олеже, а якраз оце ж є ще оцей плєбс, якого хочуть обманювати, а він обманюватися зазвичай ради, але тут уже не вдається, бо треба збирати манатки і по полюшку, по крапіві, як вони самі кажуть, кудись тікати. Вони вже самі виходять, ось ця така відома вже останнім часом, за останні дві доби, така з білим чи то вже посивілим від страху волоссям тітонька виходить, каже, Путін спасі, але при цьому каже, все брешуть. Брешуть по телебаченню, бреше кремлівська влада, якось і очі відкрилися мешканці Суджі, бо довелося самі виїжджати, самі шукати, як евакуйовуватися. Є вони, є ось ці матері строковиків, про які я розповідала, і ви зі мною, дякую, послухали. Є, значить, самі російські строковики і солдати, які хто Покровськ бере, то Часів'яр бере, то Вовчанськ бере, а не вже йди Курщину захищає, значить, дачі з Іркутської області їдь не знати, куди захищати Курську область. Все це є. Невдоволені воєнкори, які кажуть, що хто ж колонами на третій рік повномасштабної війни суне кудись захищати. 490 мінус росіян стали дуже хорошими в землі. Це все. Воно ж теж не може просто так мовчати. Воно кишить, воно незадоволене, воно згадує, що йому можуть брехати. Це теж інша сторона медалі. Чи не так? Ну, приховати вже не вийде. Ну, дивіться, по-перше, мені дуже подобається стінання русських жінок і воєнкорів. Я просто омиляюсь цим, тому що це є Росія. Дивіться, що відбувається. Я тій же жінці порадив би, що ж ти не на коленях та просиш Володимира Володимировича. Він так не чує, вона чолом біть, і тоді оце по землі передасться оця вібрація до Кремля. А так не передається, він вас не чує. А до бункера тим паче да, не передасться, так ну, може та, крізь треба, землю. Треба там дуже довго і всі разом. Тобто, да? І бить треба головою об землю до тих пір, своєю, поки не зрозумієш, що тебе дурять не піндоси і укрофашисти, а тебе дуре твій цар. А ти до нього звертаєшся з наївною от криком «Володимир Володимирович, ви не знаєте». Так це завжди на Русі було. Боярі плохі, цар хороший. І доки вони оцією своєю спосивілою від пропаганди і сприйняття реальності такої, ну такої хоч якоїсь, да, не зрозуміють, в чому причина, я б зрозумів їх, і можливо в мене там де щось би десь далеко там в серці йокнуло, якби вони вийшли, сказали нет войны. Зупиніть Путін, війну, да, виведіть війська. Да, да, Путін, верніся новій, Путін, конец війні. Да? І тоді я б сподівався, що вони виліковні. Зараз вони, ну це треба вдуматись. От виходить жіночка і кричить, ну це ж не постановка. Там раніше вони, коли бачили мальчика в трусиках розп'ятих, це одне. А тут уже ж крик душі, крик руської баби. Да? І це не без сексизму, просто вони ж так називають. Ну так, да, вони самі себе так, да. Вона каже наступне, що ми же, Володимир Володимирович, сіновій своїх відправляли в СВО, підтримували СВО. Тобто, дивіться, людина каже, я всіляко підтримувала війну, я всіляко раділа з того, як убивають українців. Я по телефону матам об'ясняла, що треба гвалтувати і красти все в Україні, тому що це інші люди. А тепер війна прийшла до тебе. І ти не бачиш війни, не бачиш причини, чому вона до тебе прийшла. Якщо ти в собі чесноту ставиш, що ти підтримувала СВО,
Так. І тепер СВО прийшло до тебе. Підтримувати її прийшло. Ну так, да, вас же звільнять прийшли, ви дурачки, ви куди ви тікаєте? Вас же звільнять прийшли. Ви ж розумієте це, ж дуже круто, коли звільняють. А ви тікаєте. Ну нічого страшного. Я вважаю, що дивіться, що має відбутися для того, щоб Росія сколихнулася. Зараз цього недостатньо, тому що працює дуже потужна інформаційна машина, про яку я вам казав, і репресійна машина працює. Тобто всі незгодні, вони опиняться в армії тільки через буцегарню. Да? Вони це прекрасно усвідомлюють. 50 матерів – це мало. Ми не фашисти і не рашисти, ми оцих хлопчиків по 18 років в трусиках, ми їх не розстрілюємо, ми їх збираємо і будемо міняти на наших героїв і героїні. Тому якби ми, наприклад, їх оцих всіх за 200, але дуже багато, щоб мамки заридали, да? Ну це було б один із елементів. Ми не такі, ми європейська нація, ми такого не робимо. Я тільки хотів сказати, пане Олеже, та секунду додам, що ми освободітелі, після яких немає вже п'ятий день ні Бучі, ні Бородянки, ні Маріуполя, ні закатованих, ні зґвалтованих, ні вбитих, ні зачеплених мирного населення. Ось і різниця. Так, тому ми цього робити не будемо, значить цього потоку не буде. Да? Нам треба зробити, ну, нам, цим людям, які допомагають Україні в зеленій формі, з трикутниками, ну, добрі люди. Як казав цей, хто Путін казав, вежливий, а це теж добрі люди. Вони мають захопити максимальну територію. Я не знаю, який задум, тому я тут я не військовий експерт, щоб радити. Але, наприклад, якщо в результаті те, що ви теж казали сьогодні перед нашим етером, що от якщо у них блекаут станеться, да? А якщо станеться блекаут, ну, умовно, ці дві АЕС, вони, ну, скажімо, отрицательно будуть працювати. Так. І це відобразиться вже на всій Росії. І коли мамки, бабушки і папи не зможуть зварити навіть собі брашки або розігріти чайок, як вони люблять постійно, вони ж п'ють зранку до вечора чай, прикуску, да, з самоварів. От вони це не зможуть зробити, тоді щось почне трошки, щось там від холодильника, на телевізор як холодильнику. Якщо холодильник не буде працювати і буде пустий, от там зароджуються бунти русські. Вони ніколи не зароджувались за справедливість, за гідність або за ще щось. Сигарети, водка – це основні були завжди бунти. Тому я все-таки тут, я прихильник, ви знаєте, прекрасно, тієї візії, що Росії не має бути в такому вигляді, але я чітко усвідомлюю, наскільки там потужна машина пропагандистська і каральна. Тому ми все правильно робимо, і оці люди, які нам допомагають на Курщині в темно-зеленій формі, ми все правильно робимо. Але це розхитування стовпів, насправді, оцього великого колоса. І це все правильно, тому що от я дуже не люблю цитувати російських лібералів, тим більше тих, що нещодавно поміняли, але якщо не помиляюся, це Карамурза чи хтось із них сказав, от Росія може рухнути, режим може рухнути в три дня, як це з Совєтським Союзом случилося. Я з ним тоді не погоджуюсь і зараз не погоджуюсь. Чому? Тому що для того, щоб оцих три дні, які зруйнували Радянський Союз, треба було десятки років дій. По розхитуванню, по ембарго на нафту, ще на щось і так далі. Тому я вважаю, що ця подія на Курщині, вона дуже потужна, в сенсі того, що вона розгойдує. Але, знову ж таки, при всій повазі того, що відбувається, я вважаю, що це один із елементів порізів на тілі ведмедя. Тобто це не той удар в серце або в спину, який його повалить. Але те, що вже одна лапа тягнеться, а три ледь біжать, ну це вже теж непогано. І я розумію, що це дуже потужний організм, дуже потужний. І от такі удари, такі надрізи по цій шкурі, вони обов'язково матимуть результат. А якщо ще оце те, що відбувається на Курщині, дозволить нам показати Сполученим Штатам, от чому я казав ескалація, трошки думку втратив, ескалація вже, оце не ескалація, здається, що дуже схожа на ескалацію. Да? І які наслідки? На засіданні РНБО Російської Федерації єдиним, хто був переляканий, це був Путін. Він не сказав нічого про ядерну лякалку і про все. Тому
Сполученим Штатам треба дозволити і Заходу дозволити нам бити вглиб території. По-перше, це ведмідь буде менше мучатися, а по-друге, це буде для нас дуже серйозним підспорям в боротьбі з Російською Федерацією. І ще один основний елемент, коли, знову ж таки, повертаюся до цих звільнених лібералів, там лунала одна фраза, яка казала, вони казали, американці казали, журналісти всі казали, що це ж акт гуманності, да? Коли в центрі стоїть людське життя. Так от, я хотів би, щоб наші партнери, в тому числі Сполучених Штатів, які думають, давати нам дозвіл бити далеко, не давати, вони теж думали про людське життя. Тому що чим відрізняється життя, условно, Карамурзи, який там наїв писок в тюрмі, да, від людей, які гинуть щодня в Україні, на тій же Донеччині нещодавно, да, Константинівка. Там же, там же діти, там же люди, життя людей закінчилось. Так, а чим воно відрізняється від тих, кого ви звільнили? Тому це про життя дуже багатьох людей, яке може бути забезпечене і убезпечене оцими ударами. Так, і про життя, і цінність кожне наше життя. Більше 10 загиблих у Слатинівці, двоє з них діти, каже Офіс Генпрокурора, майже півсотні поранених. Таку ціну ми платимо, щоб якраз добре спалося і Європі, і Тріо Фантастику з Байдену, Блінкену, Салівану і іншим. Тож будемо чекати на це, кажуть, наша адміністрація зараз знову поновила якраз розмови з Білим домом, аби зараз для закріплення успіху на Курщині нам дали добро бити глибше і глибше. За глибокі і змістовні відповіді сьогодні завжди, пане Олеже, кажу вам дякую. Рада була безмежно бачити. До побачення. До нових зустрічей. До побачення. Олег Лісний, політолог та президент аналітичного центру «Політика», був разом зі мною. Ірина Узлова звати мене. Нагадаю, що триває наш збір на пікап для повітряних сил Збройних сил України. Друзі, 350 тисяч гривень нам потрібно, а вже більше 70%, сподіваюся, я вдалося нам закрити. Долучайтеся, будь ласка, гривня 2,10, сама долучаюся і вас теж закликаю. Це дозволяє нашим бійцям мати більше оснащення і перемагати ворога всюди. І ваша підтримка, допомога, кожна гривня, неважливо скільки її, теж відчувається, повірте. А зараз я вже мушу казати вам, на жаль, до побачення, але наша пауза в зустрічах буде зовсім недовго, ця розлука. Завтра о 9 ранку чекатиму вас на цьому ж місці. Інформаційний день. Почнемо разом. Буде приємно, якщо ви теж прийдете. Ну, або як не так рано, приходьте до 12-ї, поспите, вмикайте. І через кілька хвилин невеличкої паузи в студії 24-го продовжувати наші розмови з вами з'явиться Інна Набух. Тож не перемикайтеся, буде цікаво.